мати наша рідна і свята, над тобою чисте небо має, медом диха нива золота. Ми з тобою завжди, Україно, ми з тобою разом і повсякчас, поки б'ється в грудях серце вірне, і допоки в душах жар не згас. Ми, українці, гордо кажу голос, ми з України, серце промовля, ми із країни, де так щедро родить колос, і синь небесна душу ожива. Добрий день, друзі, світлого вам дня, і добрих справ багато-прибагато, хай не дратує вас постійна біготня, а йде добро у серце і у хату. Від щирої душі запрошуємо на третій регіональний гастрономічно-фольклорний фестиваль «Золоте волосся Полтавщини», який проходить під гаслом «Хліб всьому голова». Нехай буде всім затишно і тепло, мов у своїй хаті. Хай щира розмова, чарівна українська пісня розквітають у ваших душах. Хліб священий лежить на столі, запашний і румяний, високий. Знають добре, старі і малі, що до рук хліборобських неспокій. Хліб священий лежить на столі, в нього запах жнив'яного літа. Хай завжди буде хліб на столі, і як сонце сіяє над світом. До вітального слова і відкриття фестивалю запрошуємо ініціатора свята, господиню села, Салівського сільського старосту Бовбас Любов Олексіївну. Давайте зустрінемо гучними оплесками. Чани та гості нашого села. Ми всі раді вас бачити на нашому святі. Ми сьогодні з вами втретє збираємося для того, щоб прославити працю хліборобів, працю жниварів, які потом вирощують для нас хліб, і ми його маємо для щоденного вживання. Ми хочемо їх сьогодні привітати і подякувати. Ну, поки їх немає, ми це зробимо в процесі свята. А зараз ми хочемо подякувати перш за все за спонсорську допомогу нашим гірничо-збагачувальним комбінатам, за їх активну позицію, розуміння потреб селян, своєчасну і якісну допомогу. Щиро вдячні благодійному фонду Полтавського ГЗК директор Мінязєв В'ячеслав Данилович. Тому Єристівський ГЗК Горошко Миколі Петровичу. То Біланівського ГЗК Хімічу Юрію Віталійовичу. Дякуємо за підтримку і допомогу директору Шматківського гран-кар'єру Діорит Лавдарю Віталію Валерійовичу. Також висловлюємо вдячність депутату Полтавської обласної ради Барчуку Володимиру Олексійовичу. Від щирої душі дякуємо голові Кременчуцької районної ради Трофі Андрію Олександровичу. Нашому фестивалю активну спонсорську допомогу надає відділ культури Кременчуцької районної державної адміністрації. Дякуємо майстрам Магдалинівського хлібокомбінату Заречанського району Дніпропетровської області в лиці директора Чорного Григорія Григоровича, які забезпечили наше свято смачними хлібобулочними виробами та неперевершеними караваями. На наш фестиваль завітали почесні гості. І до слова запрошуємо Горішньо-Плавнівського міського голову Бикова Дмитра Геннадійовича. Доброго дня, шановні салівчани. Мені дуже приємно бути на вашому святі. Я вперше на вашому фестивалі. І хочу сказати, що дійсно століттями українці казали
що хліб цьому голова. Я хочу вам нагадати, що з 1 травня місто Горішні Плавні приєдналось до стародавнього козацького села Салівка, і ми разом створили з вами об'єднану територіальну громаду. І зараз ми з вами одна родина. Хочу всіх привітати і подарувати цей букет квітів Любові Олексіївні, як господарці свята, господарці Салівки. Цей святковий день хочу вам побажати процвітання, миру, злагоди, добробуту, щоб в Салівці зв'язку з нашим об'єднанням, створенням об'єднаної територіальної громади, почалось новий літопис історії села, його, мабуть, найкращих часів. Всіх свят у вас! А я в свою чергу хочу подякувати Дмитру Геннадійовичу за те, що він до нас завітав на свято, що ви його побачили, тепер знаєте, хто у нас голова, де його ловить, як до нього звертатися. Хочу подякувати за цей прекрасний букет і вручити скромний сувенірчик від нашої громади йому на згадку. Край. Про нього гордо слава лине, і пісня чураїв не нас єдна. Мій край, серце України, Полтавщина, прадавня сторона. Концертну програму фестивалю «Золоте колосся Полтавщини» відкриває аматорський колектив «Берегиня», керівник Наталія Медведєва. Зустрічаємо, будь ласка, гучними оплесками, не шкодуємо наших ручок. Буває часом сліпну від краси, спиняюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, це ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе це є, дороги, явори. Усе моє, що зветься Україна. Для вас співає Берегиня. Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині. Україна,
Українська пісня, вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою. Зійшов місяць, світить ясний, а зірки журавлі, я прошу вас, передайте привіт.
рано вранці з дороги. В поле вийшов мій дід. Це наснилось, він просить, щоб я вишню полив. Я водичку наношу, щоб дідусь вічно жив.
Thank you.
фольклорно-етнографічний ансамбль «Славутяни! Кам'яні потоки!»